Добрий вечір. ЮА «Донбас» підбиває інформаційні підсумки дня. В студії Сергій Окішев. І про новини регіону спочатку стисло. Зі слідчого ізолятора достроково звільнили Валерія Кирсанова. Він був коригувальником бойовиків під час обстрілу мікрорайону «Східний» в Маріуполі в січні 2015-го. Вбивця! Вбивця наших людей! Скажи, як ти спати будеш спокійно! Депутати Рубіжанської міськради виділили гроші водоканалу на виплату боргів перед енергетиками. Набрала баночку і пару бутилок, ну, може, до 40 літрів. Води в місті нету, кран пустий. Працівники Попаснянського водоканалу ремонтують ділянку центрального водогону довжиною 4 кілометри. Міняємо стальну трубу на поліетиленовому діаметр 315 мм путем сварки таким от паяльником. Сьогодні зі слідчого ізолятора достроково звільнили Валерія Кирсанова. Він був коригувальником бойовиків під час обстрілу мікрорайону «Східний» в Маріуполі в січні 2015-го. Тоді загинула 31 людина. Коли Валерій Кирсанов вийшов з маріупольського слідчого ізолятора, люди облили його томатним соком. Нагадаю, 18 червня цього року Валерій Кирсанов був Приморським районним судом засуджений до 9 років позбавлення волі. Він був визнаний винним за статтями створення терористичної організації та незаконне володіння зброєю. Перший заступник голови Нацполіції України В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбук сьогодні написав, що Валерій Кирсанов вийшов достроково згідно закону Савченко. Це відео Служби безпеки України, зняте під час допиту Кирсанова 24 січня 2015 року. 6 років назад познайомився з Пономаренко Сергієм Леонідовичем. На даний момент Пономаренко є командиром 1-ї Слав'янської роти армії Новоросії, позивний терорист. Нагадаю, тоді під час обстрілу мікрорайону «Східний» в Маріуполі загинула 31 людина, серед них діти. Поранення отримали 123 маріупольця. Снаряди пошкодили 374 будівлі та об'єкти інфраструктури, розповів голова Лівобережної райадміністрації міста Маріуполь Віктор Очеретин. За співпрацю з бойовиками Кирсанова засудили на 9 років цьогоріч у червні. В СИЗО він пробув менше місяця. Сьогодні вийшов на свободу. Як його зустрічали містяни, видно на відео жительки Маріуполя Марії Української. Вот он выходит. Вы хотите попросить извинения, покаяться? Нет, не дадим пройти. Не дадим пройти. Не дадим тебе пройти. Не дадим тебе пройти. Вбивця! Вбивця наших людей! Скажи, як ти спати будеш спокійно! Про те, що Кирсанова випустили на волю в Приморському суді Маріуполя, дізналися від журналістів Суспільного. Кирсанов вийшов на свободу, ну, його засудили вже. Його було звільнено у зв'язку з відбуттям його покарання та перерахунком строку відбування строку перебування у слідчому ізоляторі міста Маріуполь. Тобто йому прорахували вирок день за два, згідно за законом Савченка. І у нього був вирок 9 років, і він відбув 4,5 роки в СІЗО та був звільнений у зв'язку з тим, що відбув покарання в повному обсязі. На людей, які накинулися на Кирсанова сьогодні, він заяву не писав, розповів речник поліції області Олександр Полосухін. Туди були викликані поліцейські. Наразі обставини з'ясовуються. Від СІЗО Кирсанов з дружиною пішов пішки. Таксист його вести відмовився. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Півсотні жителів Авдіївки впродовж двох днів звернулися до місцевого управління соціального захисту населення. Жителі міста пишуть заяви на отримання матеріальної допомоги для відновлення зруйнованого через війну житла. На це з місцевого бюджету, за словами заступника керівника Авдіївської військово-цивільної адміністрації Романа Шахова, цьогоріч виділили 224 тисячі гривень. Подробиці розповість Анастасія Славкова. У коридорі Авдіївського управління соцзахисту журналісти нарахували з півсотні людей. Кажуть, черга за записом на два дні вперед. Прийшла здати документи, але я не можу їх здати. Я працюю, от прийшла, відпросилася. Мені говорять, що
очередь велика, коли я повинна ходити? І приймають тільки до 3 годин, хоча б до 5, до 6 годин приймали. Надія каже, в її квартиру снаряди та уламки прилітали в 14-му, 15-му та 16-му роках. Квартира пострадала, побили і балкон, і кімнати, і лоджію, все побито. Я свою квартиру, наприклад, що я оцінила її, там треба 50 тисяч. В черзі з 8-ї ранку стоїть і Наталя Дегавцова. За словами жінки, її будинок зруйнований практично повністю. У нас було попадання не одно, там кришу снесло, і окна повилітали, і двері, ні забору, ні сараю, нічого нет. Я принесла акт розрушення, справка з міліції, що мені групу дали зі слухом, інвалідність мені, я на 3-й групі. Домова книга, паспорт, ксерокопія, кода, отакі от ці документи. Це повний перелік документів, які необхідні для отримання матеріальної допомоги з місцевого бюджету. Всього на ремонт зруйнованих будинків цьогоріч з бюджету виділили 224 тисячі гривень. Це цільовий фонд місцевого бюджету, кошти перераховувались протягом там 17-18 року від небайдужих громадян, там, я так розумію, юридичних якихось осіб, з метою відновлення будинків постраждалих внаслідок проведення операції об'єднаних сил. Заяви від жителів міста у соцзахисті прийматимуть 10 днів до 23 серпня. Як розподілятимуть 224 тисячі гривень на всіх заявників, ОВЦА ще не вирішили, каже Роман Шахов. Заяви це зараз приймаються. І, наскільки я знаю, станом на сьогодні вже понад 50 заяв є, а грошей 224 тисячі. Спочатку ми зберемо документи, потім комісія буде об'їжджати кожен об'єкт окремо і дивитись по факту, що там коїться, що там не потрібно. На мою думку, в першу чергу треба приділити увагу, даби замкнути так званий тепловий контур, тобто зробити покрівлю, щоб людині не лилось на голову. За словами Шахова, від початку бойових дій в Авдіївці через обстріли було пошкоджено 111 багатоквартирних будинків та 1300 приватних. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Сьогодні депутати Рубіжанської міської ради виділили міському водоканалу 2 мільйони 266 тисяч гривень, 2 мільйони з яких перерахують компанії «Енергосхід». Так погасять заборгованість за спожиту електроенергію. Нагадаю, через цей борг вчора енергетики знеструмили водоканал. Люди, а це понад 20 тисяч абонентів, понад добу були без водопостачання. Подробиці далі в сюжеті. Рубіжанка Олена Губер з дворічною донькою прибирає посуд. Каже, помила його залишками води. Набрала ванночку і пару бутилок, може до 40 літрів. Води в місті нету, кран пустий. Никакой. Горячее мы пользуемся с помощью колонки, поэтому ни покупаться, ничего не приготовить, покушать нету. Благо, что успела хоть чуть-чуть набрать. Сегодня мы собираемся поехать на там ручейок, набрать воды. Біля будинку Олени з журналістами Суспільного зустрічають сусіди. Тетяна Василенко каже, всі з них сплачують за воду понад 100 гривень на місяць. Хто должен, должники, отключайте, правильно? А если мы платим и такие деньги за эти расходы и за воду, зачем нам отключать? Сьогодні від ранку технічну та питну воду жителям Рубіжного підвозили цистернами рятувальники міського управління ДСНС. Ми розвозимо питну воду до дитячих садків і до центральної міської лікарні. Також надаємо воду мешканцям міста Рубіжна, ті, які підходять до машини. Ці машини 10 тонн на даний час роздано населенню і роздано по підприємствам 9 тонн води. Для маленького ребенка, для старчого, да вообще просто для, тем более жара. И хочу сказать, что мы возмущены по поводу того, что если бы это была какая-то катастрофа, понимаете, какое-то отравление воды, какие-то возможные ситуации, которые город справляется и решает. Но здесь на уровне властей мы доверили не просто своей жизни, мы вообще безопасность свою доверили кому? Чи виділять гроші водоканалу на погашення боргів, рубіжанські депутати вирішували сьогодні впродовж 3,5 годин. На сесію приїхав і голова ОДА Віталій Комарницький. Врешті 28 депутатів одностайно проголосували за. Тариф, який був прийнятий в декабрі минулого року, він совершенно не актуальний в сьогоднішньому дні. Але підіймати тариф рубіжанам, я вважаю, ми не маємо права. Тому ми повинні розглядати всі питання дотації з місцевого бюджету, для того, чтобы снизить нагрузку для рубежа. Сейчас наши службы согласовывают допуски по подключению
и занимается техническими мероприятиями для того, чтобы рубежанам подать питьевую воду. Мы сегодня решили одну маленькую там справу, чтобы нам включили воду там на наступные там 5 дней, потому что 19-го стоит попередження про виключення знову повністю всього. За словами міського голови Сергія Хортєва, воду в крани рубежан мають подати сьогодні. Євген Тетяничко, Андрій Брегидир. Новини на Суспільному. У Краматорську місцевий житель Пилип Дмитрієв сьогодні написав заяву до прокуратури через конфлікти з копами. За його словами, в ніч з 13 на 14 серпня працівник патрульної поліції вдарив його в обличчя, через що у Пилипа ушкоджена повіка. Деталі у сюжеті. Так виглядало око Пилипа Дмитрієва в ніч з 13 на 14 серпня. Сьогодні 21-річний житель селища Ясногірка з медичною довідкою про ушкодження верхньої повіки прийшов до Краматорської прокуратури. Прийшов сьогодні писати заявлення в прокуратуру, була позавчора стичка з поліцейськими. От глаз мені ушиблі, до сих пор він розорваний, йде розрив. От, якби чуть-чуть підлічили, але все одно травма залишилась. Вот хочу добиться того, щоб уволили цих сотрудників, тому що неправомірні дії поліції. Частину сутички копів із жителями Ясногірки, про яку говорить Пилип, зафільмували місцеві на цьому відео. Що відбувається на відео, пояснює сам Пилип. Це відео вже зняли, коли після конфлікту самого, вже коли приїхав другий патруль і розганяв таким образом граждан, щоб вони разошлись. А началось все с того, что позавчера вечером мы шли здесь гуляли, увидели, что патрульная полиция остановила хлопчика, который катался на мопеде, ну и стоит что-то с ним выясняет. Мы подошли узнать, в чем дело, обратились к хлопцу, спросили, в чем дело. В этот момент трое полицейских подлетели к моему другу, схватили его за руки, прижали к забору, и говорят, мы тебе сейчас все кости поперломаем, иди отсюда, кто ты такой вообще. На просьбу предъявить удостоверение, они отказались, просто держали его. Он крикнул мне, чтобы я достал телефон, либо снимал, либо позвонил в полицию. Я достал только телефон, у меня был в левом кармане как раз, и мне подача такая в голову прилетела. У мене вилетів телефон з рук за забор. Те, що на цьому відео саме працівники патрульної поліції Краматорська та Слов'янська, речниця управління Ксенія Шостацька підтвердила. Саму ситуацію коментувати на відео відмовилася. Каже, буде ініційована службова перевірка. Щодо побиття, Пилип звертався і до Краматорського відділу поліції. 13 серпня о 21 годині до чергової частини Краматорського відділу поліції від місцевого мешканця надійшло повідомлення про те, що його побили співробітники патрульної поліції. Його заява була прийнята, всі матеріали зібрані та спрямовані до Державного бюро розслідування. Чи притягнуть патрулів до відповідальності, команда Суспільного слідкуватиме. Надія Задорожній, Євген Єжов. Новини на Суспільному. Сьогодні працівники Попаснянського водоканалу ремонтують ділянку центрального водогону довжиною 4 кілометри. За словами слюсаря водоканалу Едуарда Кравцова, старі сталеві труби міняють на нові поліетиленові. Монтують водовод методом гарячого спаювання. Подробиці далі. Попаснянський район. Звідси до лінії зіткнення 2 кілометри. За пагорба чутно розриви мін. Бригада слюсарів водоканалу міняють 4-кілометрову ділянку колектору питної води. Він з'єднує фільтрувальну станцію з мережею водопостачання міста. Участок труби на город Попасної, протяженість 4 кілометри. Міняємо стальну трубу на поліетиленову діаметр 315 мм путем сварки таким от паяльником. Спочатку дві труби пересувають одна до одної за допомогою трактора. Спочатку торцуємо, потім нагріваємо торці труб, суміщаємо соосність і склеюємо, так сказати. Вони склеюються, остивають і все в порядку. Монтують колектор методом гарячого спаювання. Труби гріють ось такою пластиною. Загріває 220 градусів, ну, там 220-230, так діапазон йде. Потім виймаємо паяльник і воно склеюється, остиває до температури серед окружаючої все. Паяльник та електричні лищата працюють від електрики. Для цього використовують бензиновий генератор. Роботи тривають, допоки навколо тиша. Ну, ми вже проложили, вже підключили один участок, 1,5 кілометра, він там з тої сторони. І зараз займаємося вторим, поки ми тільки паяємо його. Ще будемо його підключати. Через близькість до лінії розмежування за технологічним процесом спостерігають офіцери групи цивільно-військового співробітництва оперативно-тактичного угрупування «Північ». Питання безпеки – це найбільш важливе – це люди. Згоджуємо ці питання з командирами підрозділів для забезпечення безпеки особовому складу, який приймає участь
в даному заході. Новий водогін підключають частково, не відмикаючи старий колектор. Тож перебоїв із водою немає. Сергій Окішев, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Сьогодні в селищі Сопине Волновецького району сталося загоряння на відкритій місцевості. Повідомлення про це до служби порятунку надійшло о 12-й годині. Від головного управління ДСНС туди виїхало 6 пожежних машин та 24 рятувальника. З поля вогонь перекинувся на недобудову. Пожежу вдалося загасити о 17:25, розповів Суспільному начальник Маріупольського оперативно-диспетчерського відділу оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС Донеччини Анатолій Курдіян. Щодо площі пожежі та чи є травмовані від неї, ДСНСники зараз інформацію уточнюють. Понад 3 тисячам працівників Сєвєродонецького об'єднання «Азот», які працюють зараз, та близько тисячі, що звільнилися впродовж минулого року, не нараховують страховий стаж останні 18 місяців. Про це в інтерв'ю нашому каналу сьогодні розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Луганській області Ольга Шарунова. Із зарплатні працівників страхові внески утримуються та надалі не перераховуються заводом до Пенсійного фонду, каже Шарунова. Через це деякі працівники не можуть піти на пенсію. Подробиці далі. 57-річна сєвєродончанка Людмила Галюк працює на «Азоті» 40 років. Починала в лабораторії, зараз у цеху нейтралізації та очищення промислових стоків. За словами жінки, її посадовий оклад – 3 тисячі гривень. Це страшний труд у нас, тяжелий труд просто-напросто. Сіроводород кругом, аміак, метан. Це все ми дишимо, тяжелі метали, і нікому нема до нас діла. У мене повисений тиск, у мене больні ноги, і я повинна працювати до тих пір, поки мені не призначать пенсію. Вона має право піти на пенсію за віком через пільгові умови праці хоч сьогодні. До Пенсійного фонду Людмила звернулася місяць тому. Пенсію їй нарахували у розмірі зарплатні – 3 тисячі, але у виплаті там відмовили. Мені позвонили з Пенсійного фонду і сказали: «Людмила Віталіївна, вам відкланяємо вашій просьбі із-за того, що комбінат не проплатив налог за 18-й рік і по цей час, 19-го року. Із-за цього ви не йдете на пенсію». За Людмилу хімічне підприємство «Азот» не сплатило в Пенсійний фонд 17 тисяч гривень страхових внесків, каже жінка. Тож їй бракує ще 2 років трудового стажу. З «Азотом» у нас така дуже складна ситуація, тому що ними не проплачені страхові внески за 18 місяців. Півтора року людям не зараховано страховий стаж. Адже наразі у нас діє закон України про загальнообов'язкове державне соціальне пенсійне страхування, згідно якого ми зараховуємо стаж тільки згідно сплати страхових внесків. Як тільки підприємство проплатило, ми зараховуємо тим, що пішли на пенсію вже, їм додається страховий стаж і коефіцієнт страхового стажу збільшується, і тим, що йдуть на пенсію, ми враховуємо ці проплачені місяці. Шарунова каже, згідно того ж закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування, від початку січня минулого року стало можливим докупляти пенсійний стаж. Проте не у випадку Людмили. У мене немає таких коштів. І плюс я позвонила в Пенсійний фонд, мені сказали, це не треба вам робити. Це уголовне, як кажуть, уголовно наказуємо. Через що «Азот» припинив внески до Пенсійного фонду та чи буде підприємство їх поновлювати, такий інфозапит журналісти новин передали голові правління Леоніду Бугайову 2 дні тому. Відповіді поки немає. Мені відповідають в профсоюзі секретар, ви не одна, але люди бояться йти. Бояться писати заяви, так як їх начальники цехів запугують. Ви перша, яка пішли писати заявлення. От. І на цю заяву неізвісно. Відповідять вам, поможуть. Правозахисниця Ілона Бондаренко, посилаючись на лист Вищого адмінсуду України від лютого 2014 року, пояснює. Наявність заборгованості перед Пенсійним фондом України зі сплати страхових внесків не може бути підставою для відмови у здійсненні перерахунку пенсії, оскільки відповідальність за несплату страхових внесків несе підприємство страхувальник, в якому працює застрахована особа. За результатом розгляду таких категорій справ Вищий адміністративний суд України дійшов висновку, що суди попередніх інстанцій зробили правильний висновок щодо зарахування застрахованій особі до страхового
трудового стажу, спірних періодів на таких підприємствах, оскільки заробітної плати особи щомісяця отримується сума страхових внесків. Наступного тижня, каже Людмила, напише заяву в поліцію та позиватиметься на підприємство до суду. Думала, радувалася, думаю, получу першу пенсію, все-таки куплю внучці курточку. Я нічого не можу їм допомогти, навіть дітям. Вони мені допомагають. Азот не перераховує до пенсійного фонду страхові внески загалом за понад 3 000 своїх працівників. Дар'я Расторгова-Куценко, Євген Тетяничко, Сергій Окішев, Олексій Рохман. Новини на Суспільному. Будівельна компанія з Дніпра на тепер закінчила підготовчі роботи зі знищення паростя в посадках та приступила до фрезерування 3-кілометрової ділянки поблизу села Містки Сватівського району. Нагадаю, на Луганщині понад тиждень триває ремонт автомобільної траси Н-26 Чугуєв-Мілове. Пізніше ремонтники планують перейти до ремонту ще 10 кілометрів дороги. За словами начальника дільниці компанії-підрядника Андрія Гончарова, вирівнювати цей відрізок шляху вони почнуть цьогоріч. Замовником робіт є служба автомобільних доріг Луганщини. За словами начальника служби Юрія Бережного, всього на роботи виділено близько 100 мільйонів гривень. Важко. От этот участок очень тяжелый, так что самый тяжелый на этом участке. Дорога ужасная. То я хорошо, вот сейчас вот этот участочек сделали, что сняли немного асфальта, более-менее. А так, ну... Ехать важко. А не то слово, важко. Трудно. Данный участок 3 километра, это с 158 по 161 километр автомобильной дороги Чугуев-Меловое. Сейчас мы проводим работы по фрезеровке существующего покрытия. Работы по данному участку у нас запланированы до конца текущего года. Потом еще у нас будет следующий участок, это со 148 до 158 километра. Ну, этот участок рассчитан на 2 года, поэтому в этом году планируем вплоть до накрытия первого слоя асфальтобетона. Участок довольно сложный, хорошо подобрана дорожная одежда, поэтому... Можно сказать, что это почти капитальный ремонт даже. То есть, я думаю, что все неровности мы исправим. Сьогодні до Дня археолога в Краєзнавчому музеї Слов'янська відкрила виставку. Там представили 240 експонатів, знайдених під час археологічних розкопок, що вели в Слов'янському районі в різні роки. За словами місцевого архітектора та за сумісництвом наукового співробітника музею Віталія Киркача, найдавнішою, найунікальнішою та найцікавішою в експозиції для регіону є ось ця статуетка в формі бізону. Ці предмети беруть початок ще задовго до появи цивілізацій і закінчуються навіть там деякими періодами нашого часу. Зараз наша виставка зображує, власне кажучи, народи, великі народи, показує нам життя цих народів, котрі переживали на нашій території певний час, це фактично десятки тисяч років, котрі перемагали армії вдвічі більше за себе, котрі вносили розвиток у свою культуру. Також на виставці були представлені середньовічні амулети, посуд часів Київської Русі та обладунки. Це 10-12 століття, середньовіччя, період Київської Русі. Цей артефакт датується 13-м століттям до нашої ери. Віталій Киркач каже, археологію зацікавився в шкільні роки. У 2011-му поступив до історичного факультету на кафедру археології Харківського університету імені Каразіна. Зараз планує поновити археологічні розкопки на території Слов'янщини, що були призупинені. Вони у нас проходили 2005-2007 рік. Це розкопки Торської фортеці під керівництвом Анатолія Шамрая, наукового співробітника музею. Але розкопки припинилися з незрозумілих, держава перестала просто фінансувати експедицію. В планах на майбутнє є оновити ці розкопки. Також є перспектива дослідити середньовічне місто, це поблизу села Маяки, Городище Царино. Розкопки на території цього городища востаннє також проводились у 2013 році. Вважаю, що це унікальна виставка. Вважаю, що наш краєзнавчий музей – надзвичайно цікава наукова установа. Дай їм Боже на многі літа знахідок. Сьогодні вранці у Слов'янську завершив роботу над муралом художник Ілля Кулик.
Кудіненко. Малював серію малюнків на кшталт старовинних листівок в арці на бульварі Шевченка. Працював над цим муралом близько місяця, переважно ночами. Художник Ілля Кудіненко сьогодні опівночі приходить до арки на бульварі Шевченка. Дістає фарби, вмикає прожектор, ставить драбину та починає працювати. Це остання композиція із серії трьох муралів, що за рік намалював автор у місті Слов'янськ. Каже, ідея і виконання саме цього належить йому. Наконець вирішив, думаю, в самому центрі якраз от історична частина, в історичному центрі. Мені дали повну свободу, я можу тут щось інше нарисувати. Я вирішив, думаю, треба місту відкритки подарити, ті, які, в принципі, у нього коли-то були і так. На три малюнки мураліст використав 70 балончиків аерозольної фарби, що отримав за проєктом платформи ініціатив «Теплиця». Проєкт називався «Том Сойер Фест». Він, що почався минулим літом, заключався в тому, що по місту були вибрані три об'єкти і на них рисувались мурали. Вся концепція була в тому, що художник, це Ілля Кудіненко, він розробляв ескізи, робив контури, а потім молодь місцева їх заповняла. Перший мурал Ілля Кудіненко намалював на лісовому ринку. Тут зображений сюжет із мультфільму «Час пригод». Другий – під назвою «Сіль» на в'їзді до Славкурорта. І третій – «Привіт зі Слов'янська» автор завершив сьогодні на світанку. Вікторія Левчук, Артем Степанов. Новини на Суспільному. І на сьогодні у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зв'язатися з редакцією можна за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось завтра на телеканалі «UA Донбас».